Ну, а ще ватажок терористів ДНР Денис Пушилін звільнив та так званий уряд окупованих регіонів. Сепаратистський голова так вирішив, бо треба посилити інтеграційні процеси. На місце старих злочинців вже призначили нових. Радник мера міста Маріуполь Петро Андрющенко зараз пише, що ротація цього уряду так званого відбулася водночас із приїздом першого заступника адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кирієнка. Андрющенко вважає, що росіяни забирають усю владу на окупованих територіях України собі, ну а колаборантів усувають від керма.